Всім привіт! Мене звати Даша Кардіт, я візажист. Сьогодні в мене в студії для рубрики «Перевтілення» будемо робити образ, який складатиметься з двох частин. Прийшов час подбати і про волосся. Смокі айс у стилі гранж дуже популярний у 2018 році. Завдяки тому, що він не буде чорного або коричневого кольору, він підійде для будь-якого заходу, навіть там, де є дрес-код. Не забуваємо про ідеальну тональну основу. В нас вона вже готова. А якщо ви не знаєте, як правильно її зробити, дивіться попередні випуски рубрики «Перевтілення». Олівцем чорного кольору профарбовуємо нижнє повіку та виходимо на стрілку. Те ж саме повторюємо на верхньому повіці. Намальоване розтушовуємо пальцем або пензликом. Треба, щоб вийшов неохайний ефект. Тінями коричневого кольору профарбовуємо складку повіко та нижнє повіко, розтушовуючи кордони. Тінями сірого кольору додаємо глибини у міжвійну зону, а металізовані наносимо на середину повіка. Основним акцентом цього макіяжу мають бути вії, тому не шкодуйте туші, адже павучі лапки зараз у тренді. Оскільки в нас нарощені вії, ми фарбуємо тільки нижні. І далі переходимо до макіяжу брів. Брови підкреслюємо прозорим гелем. Коригуємо обличчя за допомогою скульптового коректора та хайлайтера. Якщо хочете бути у тренді, фарбуйте губи прозорим блиском або помаранчевими помадами. Цьому макіяж можна вважати завершеним, але не забувайте про волосся. Як зробити укладку для цього макіяжу, дивіться у наступному випуску рубрики «Перевтілення».